Спершу розміщуємо позиції для звукознімачів, щоб забезпечити правильне розташування і збалансований звук майбутньої гітари. Далі, закріплюємо наші шаблони на дерев'яній заготівці за допомогою двостороннього скотчу. Це надійно фіксує їх та гарантує, що жоден міліметр не зійде з позиції. Тепер, з допомогою фрезера, обережно вирізаємо отвори. Кожен отвір повторює форму шаблону та має точну глибину для ідеального встановлення звукознімачів. Наші шаблони – це ідеальний інструмент для майстрів, які цінують точність і якість у кожній деталі. Замовте свій набір у нас і зробіть процес виготовлення гітари швидшим, зручнішим та професійним.